Мабуть, найчутливішу реакцію на новини про воєнний стан продемонстрував валютний курс. Його ще не встигли оголосити, а долар в обмінниках підскочив більш як на 2 гривні. Потім знову знизився, ну, але, як то кажуть, осад залишився. А чи змінилося хоча б щось у повсякденному житті людей у тих областях, де зараз діє воєнний стан? Любов Кукла перевірила. Заглушіть, будь ласка, автомобіль. Документи, будь ласка. Повсякденні реалії? В городі все спокійно. Чи все-таки пахне панікою? У вас в місті воєнний стан, ви про це знаєте? Звісно, знаю, ще й боюся. Як змінилось життя людей після запровадження воєнного стану? Їдемо перевіряти. Київ, 28 листопада. Наша знімальна група збирається у відрядження. Пункт призначення – Вінниччина. Протягом 30 днів люди житимуть в особливих умовах. По радіо, до речі, тільки й розмов, що про воєнний стан. Відсьогодні в Україні діє воєнний стан. Триватиме 30 днів, поширюється на 10 областей. Тож минаємо Київщину та Житомирщину і нарешті перша зупинка. А ось, власне, і межа області. За мною Вінниччина у воєнному стані. Втім, тут поки жодних блокпостів або посиленого патрулювання немає. Та долаємо кілька кілометрів, і ось вона, перша ознака воєнного стану – КПП. Перевіряємо транспортні засоби. Зупиняємо, перевіряємо транспортні засоби. Підозрілі, на нашу думку. А які саме? Не з нашими номерами, з донецькими, з луганськими номерами. Дорогою до Вінниці зустрічаємо армійців. Вони чергують поруч із військовою частиною. Знову ж таки, в стані посиленої охорони. На камеру говорити відмовляються, бо ж об'єкт режимний. А от, власне, і Вінниця. На в'їзді патрульні та нацгвардійці. Виставлені блокпости в місті Вінниці, на яких працюємо. У самому місті ситуація доволі спокійна. Магазини, аптеки, обмінники, транспорт – усе працює, усе без змін. Ані перевірок документів, ані додаткових патрулів. І, звісно, ніякої комендантської години. Якщо не знати, в принципі, не читати новин, не знати, що відбувається в країні, то, в принципі, ніхто не відчує різниці. Паніки не наблюдається. В городі все спокійно, на ринку ще не був, ціни не бачив. До речі, а що із цінами? І чи залишилося, бодай, трохи сірників чи солі? Бо сусіди росіяни геть розпереживалися. І навіть про закінчення запасів солі в Україні оголосили. Петро Порошенко сьогодні в 10:00 по місцевому часу такі ввели воєнне положення. Міліція офіційно переходить на усилений режим служби. В магазинах офіційно закінчилась соль. Офіційні сообщення із нескольких областей, в самом деле, це не шутки. Армія офіційно готова к отраженню атаки агресорів. А якщо без жартів, їдемо на ринок. Сіль нікуди не поділася, як і цукор, сірники та крупи. Якось ситуація змінилася? Ну, можна сказати, що да. Люди трохи якби налякані. Нема на ринку людей. Не купують, страшаться, долар піднімається. До речі, якраз долар через воєнний стан справді трохи пострибав. Щоправда, сьогодні вже опустився до 28 з копійками. Та хай там яка, стратегічні запаси вінничани все ж зробили. Сіль є, сіль купила давно. Цілий мішечок, 10 кілограм. Кажуть, що зараз якась є паніка, люди от скуповують все занадто. Ні, там квасять капусту, хто не успів. Втім, дехто справді наляканий і лякає людей мобілізація. Хай воно кінчиться і хай не забирають дітей на війну, бо це дуже велика біда. Я буду на тульці, я буду на хлібу, я буду на шпика. Ну хай діток не забирають на війну. Страшно, бо в мене син, звісно, страшно. А чому? Поясніть, будь ласка. Ну от завтра візьмуть, допустимо, на війну. Хоча панікувати не варто, мобілізації не буде. А ось Вінницький залізничний вокзал. І він чомусь без охорони. Хоча має бути, бо ж об'єкт в умовах воєнного стану – стратегічний. Власне, ні охорони, ні поліції, ні нацгвардійців. Як казали, що буде все посилено, нічого немає. Навідалися ми і в лікарню. Про ймовірний дефіцит ліків там не чули. До найгіршого переконують – готові. Лікарня забезпечена ліками. Що стосується питань надзвичайної ситуації, безумовно, в будь-якому лікувальному закладі, особливо такому, як наш, який на випадок надзвичайної ситуації має розгорнути як мінімум 120 хірургічних і травматологічних ліжок, є незнижуваний резерв, запас медикаментів, який щорічно по мірі
будемо говорити, підходу терміну придатності ліків, поновлюється. Але є одне але. Ми опитали людей, як вони будуть рятуватися в разі надзвичайної ситуації. Виявилося, не знає ніхто, як і у основ безпеки життя. Де у місті розташовані сховища, теж ні сном, ні духом. Не знаю, чесно скажу, не знаю, тому що цікавився цим моментом буквально декілька днів тому, подивився, але конкретної інформації не знайшов. Хоча це якраз і мало б змінитися в умовах воєнного стану. У місті повинні облаштувати укриття та бомбосховища і сповістити про них людей. А ми прямуємо далі, до кордону. Кілька годин і ми на місці. Пункт пропуску – Болган. А ось, власне, і кордон нашої держави. За моєю спиною так зване Придністров'я. Щодня цей пункт пропуску перетинають до 1000 людей і 300 автівок. І саме тут чітко усвідомлюєш, воєнний стан таким діє. Перевірки документів та автівок надретельні. Взагалі наш Галіподільський прикордонний загін приведений в повну бойову готовність. Це означає, що здійснюється посилений прикордонний контроль, посилені заходи прикордонного режиму. На кордоні все спокійно. Особливо перевіряють туристів з Росії. А від сьогодні Україна взагалі закрила кордон для російських чоловіків. Любов Кукла, Євген Кабінський, Ірина Дяченко та Ігор Черняєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».